Тобі траплялося бачити, як стрибають дельфіни. Якщо траєкторію стрибка дельфіна зобразити графічно, то вийде парабола, а що це таке, дізнаєшся за мить. На екрані зображено квадрат зі стороною X. Якщо його площу позначити літерою y, то вийде, що y дорівнює x квадрат. Зі зміною сторони квадрата, відповідно, буде змінюватися і його площа. Кожному значенню змінної x відповідає єдине значення змінної y. А тому формула y дорівнює x квадрат є функцією. Її ще називають квадратичною. Складемо таблицю для кількох значень x і відповідних значень y. Нехай x має такі значення 0, 1, 2, 3. Тоді y матиме відповідно такі значення 0, 1, 4, 9. Не забуваємо і про від'ємні значення. Якщо x набуває значень мінус 1. 2, 3, То яким значенням відповідає Y? Це значення 1, 4 та 9. Позначимо на координатній площині точки, координати яких подано в таблиці. І сполучимо точки плавною лінією. Графік квадратичної функції називають параболою точка 00 це вершина параболи. Парабола складається із двох гілок, які є дзеркальним відображенням відносно осі О. Проаналізуємо графік функції Y дорівнює x квадрат. Оскільки графік функції не має ні початку, ні кінця відносно осі Х, то областю визначення будуть усі числа. А відносно осі Y він починається з точки 0, тому область значень функції складається з усіх невід'ємних чисел. Графіком такої функції є парабола. Графік функції проходить через початок координат. Графік розміщується лише вище від осі ох у першій та другій координатних чвертях. Дві гілки параболи є симетричними відносно осі О Як ти думаєш, чи проходить графік функції y дорівнює X квадрат через точку 1 друга 1 четверта? Щоб відповісти на це запитання, сам графік можна не будувати. Достатньо замість X підставити 1 другу. А замість Y – 1 четверту. А потім перевірити, чи виконується рівність. Оскільки 1 четверта дорівнює 1 четвертій робимо висновок, що графік функції Y дорівнює х квадрат проходить через точку 1 друга 1 четверта. А як побудувати графік такої функції, дивися далі. Першу знайдемо область визначення функції, тобто ті числа, за яких знаменник не дорівнює нулю, ними будуть усі числа, крім одиниці. У чисельнику можна винести спільний множник за дошки. Ним буде х квадрат. Після цього можемо виконати скорочення. Так функція набуде вигляду y дорівнює х квадрат. Графік цієї функції тобі вже відомий. Та оскільки область визначення х не дорівнює одиниці, точку за абсцисою 1 на графіку нам потрібно виколоти. Розв'яжи рівняння графічним способом. Чекаємо на твою відповідь у коментарях. А якщо відчуваєш, що це твоє слабке місце, то подивися таке наше відео і розберися як слід із цією темою. Насамперед розділимо задане рівняння на дві функції. Перша функція Y дорівнює x квадрат. Її графіком є парабола. Друга функція Y дорівнює мінус 2 x мінус 1. Її графіком є пряма. Для побудови прямої нам достатньо взяти дві точки. Нехай це будуть точки 2 мінус 5. Та -2 -3. Побудуємо графіки цих функцій в одній системі координат. Бачимо, що вони перетинаються в точці, абсциса якої дорівнює мінус 1. Оскільки графічний спосіб не точний, то зроби перевірку підстав число мінус 1 у початкове рівняння х2 дорівнює мінус 2х мінус 1. Має вийти тотожність. Оскільки ми отримали рівність 1 дорівнює 1, то х знайдено правильно. Запам'ятай функцію, яку можна задати формулою виду y дорівнює х квадрат, називають квадратичною. Графік такої функції це парабола. Гілки якої є симетричними відносно осі О Точку 00 називають вершиною параболи. Якщо кинути камінь у повітря під деяким кутом до горизонту, то графічно траєкторію його польоту також можна зобразити як параболу. Підписуйся на наш канал, щоб дізнаватися ще більше цікавих фактів.